У Сумах пройшов міський турнір з боксу серед юніорів та юнаків. За можливість потрапити на чемпіонат України боролись аж 120 спортсменів. Кому вдалося вибороти нагороду за боксерські навички, розкажемо у сюжеті. Міський чемпіонат з боксу серед юних спортсменів відбувся на території Сумського державного університету. Організацію турніру займалась міська рада, яку підтримали благодійники. Перед початком змагань усі присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув у боротьбі за українську свободу. Сьогодні ми проводимо турнір з боксу, міський турнір з боксу, але він є також відбірковим до чемпіонату України, тому я дивлюся, що хлопці дуже ретельно готовляться, дуже серйозно до цього ставляться, тому що перемоги сьогодні повинні бути. Перемоги сьогодні повинні бути в усіх наших справах. Змагання з боксу тривали 2 дні, протягом яких учасники боролись за можливість продемонструвати свої навички на всеукраїнському чемпіонаті. За словами начальниці відділу фізичної культури та спорту Сумської міськради Єлизавети Обравіт, спортсмени громади постійно розвиваються, тренуються та здобувають перемоги не лише на національному рівні, але й на міжнародному. Ми завжди проводимо змагання на високому рівні, адже в наші складні часи дуже скрутно організовувати, дуже багато організаційних питань, але нам допомагають, нас підтримують. Спорт дуже люблять в нашому місті, любить влада, люблять благодійні організації, люблять університети, наші вищі навчальні заклади. Вони нам надають постійно для проведення змагань і заходів свої спортивні споруди. 14-річний боксер Руслан Булах здобув золоту медаль, яка відкрила йому шлях до нового юніорського змагання. Хлопець каже, дуже старатиметься, бо любить перемагати. Перемагати – це завжди дуже гарні емоції ти отримуєш від того, як ти виграєш, але є над чим старатися і далі, є над чим працювати. Я займаюся 5 років. Так, я ходив на різні види спорту, наприклад, те ж саме карате, вільна боротьба, але своє місце я знайшов в боксі. Організатори міського чемпіонату запевнили, що влада й надалі підтримувати спортивну молодь. Попри складнощі, змагання проводитимуть з дотриманням усіх умов безпеки. Юлія Нічволода, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».